Чого тут тільки не було: музика, танці, веселий сміх, конкурси, ярмарок, творчі майстерні, демонстрація сучасних винаходів, ігри народів світу, частування і, звичайно ж, виступи відомих виконавців. Тим, хто не побоявся осінніх холодів і таки завітав на захід, не було холодно. Гарячий ароматний чай та веселощі були забезпечені усім від мала до велика. Зараз мені більше подобається ця зміюка. Да. А ще віртуальна реальність. Да, я на неї зараз зайняла очередь. Я хочу намалювати сову та бабочку, тому що я дуже скучаю за літом. Мені подобається, що тут так резинки, от ці, тяжело їх тягнути. І ще такий кружочок, прям маленький. Класно, якщо він впаде. Ага. О, я виграв. Ігра дуже хороша. Я в ній вже граю хорошо, і тут этот побіждаю некогда. Фестиваль «З країни в Україну» – це волонтерська ініціатива з 2014 року, яка перетворилась на наймасштабнішу культурно-просвітницьку подію у форматі мандрівного фестивалю. В більшості фестивалів зазвичай відбувається на одному місці, на одній локації. Гурти там приїжджають, виступили, там трошечки поспілкувалися і поїхали. А тут збирається весь фестиваль в один автобус і катається по всій Україні. І тут хочеш не хочеш, їдуть незнайомці, вертається одна велика сім'я. Мандруючи від заходу до сходу, фестиваль впевнено несе свою місію – об'єднати людей, розкрити їхню багатогранність, продемонструвати унікальне культурне розмаїття країни, в якій проживає понад 100 національностей. Всі ми різні, та водночас ми єдине ціле – неординарні і талановиті. З'явилася ідея створити івент, фестиваль, захід, який би популяризував, по-перше, українську культуру, традиції, розповідав не лише ті речі, які ми вже знаємо, там Шевченко, Гопак, Лесі Українка, борщ, вареники, а заглиблював людей і деталізував, і розповідав якісь цікавинки про українську культуру. Взагалі це така перша сторінка, 16-й рік був, коли ми переосмислили свою діяльність, і ми перестали, як більшість організацій робить, придумувати проекти, просто привозити їх, демонструвати, а ми стали залучати місцеві команди. І Покровськ став першою командою, першим містом, куди ми приїхали з воркшопом з проєктного менеджменту і ефективних комунікацій. І ми навчали місцевих активістів, менеджерів проводити подібні великі проекти. Команда організаторів розробила 14 унікальних напрямків, які різнобічно демонструють найцікавіші українські культурні та мистецькі сфери життя. Традиційно фестиваль закінчується концертною програмою. Цього разу до Покровська завітали відомі гурти та виконавці: Неспроста, Власна, Алекс Сілаков, Майор Пронян та Роял Кіт. Без перебільшень, атмосфера свята надовго залишиться в серцях всіх, хто приєднався до цієї події.